1 та 2 грудня в кіноконцертному комплексі проходить виставка-продаж робіт вихованців Центру «Благодар». Сьогодні вона традиційна виставка, тільки кошти ми, як завжди, збирали на те, щоб здійснити якісь свої мрії. На сьогодні, мабуть, у всіх у нас одна мрія – це перемога. Тому ми хочемо допомогти нашим військовим на передовій залучити ці кошти на придбання тих необхідних речей, які на сьогодні дуже актуальні. Ми спільно з Віктором Одиницею це зробимо в кінці наших 2 днів продажів. Тому я всіх закликаю долучитись до нашої виставки. І всім на сьогодні дуже важко. Ну, я думаю, що найважче – це нашим воїнам. Да. Якщо вони будуть знати, що ми про них дбаємо, що ми про них думаємо, що ми віримо в них, що ми даємо якусь частичку нашого тепла, допомагаємо їм, я думаю, разом ми здолаємо ворога. А виставка буде 1 і 2, я так думаю? 1 і 2 з 12 до 16 в кіноконцертному ця виставка-продаж буде. Більше 150 виробів ми зробили для того, щоб все-таки організувати цю виставку і всі кошти направити. Вже є перші посетителі, я бачу, є вже гроші перші, так? Грошей вже і багато, тому що брали участь у цій акції наші працівники, які не брали подарунки, брали участь наші вихованці, які робили ці вироби, і брали участь члени їх родин. Там, де дітки з інвалідністю, де дорослі. Тобто цей день ми хочемо провести ось так. Завжди було це святково, а сьогодні найбільше свято, якого ми чекаємо, це перемога. Крім того, деякі роботи вихованців Центру «Благодар» можна придбати у ці дні і в самому центрі. Запрошуємо завітати на благодійну виставку «Продаж», кіноконцертний комплекс та підтримати ЗСУ і Центр «Благодар».